Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Велика лежа у Соловйова. Просто уявіть собі, на його каналі у прямому ефірі ранкового шоу пропагандист Євстафєв насмілився звинуватити Путіна у провалах останніх кількох місяців. Схоже, хтось щойно виграв путівку у табори. Я вам так скажу, нашій владі. Навесні цього року було вручено колосальний кредит народної довіри. Але було б дуже великою помилкою вважати, що цей кредит довіри невичерпний. Вважати, що він вічний, недоторканний, якщо він витрачатиметься так, як він витрачався останні два... два з половиною місяці. Я боюсь, що на нас чекають дуже великі політичні проблеми. Ми чекаємо на це вже довгі 3 роки, але росіяни постійно доводять, що можуть проковтнути все, що завгодно, якщо просто поставити біля них автозак. Адже я дуже лояльна людина. Мені дуже хочеться вірити нашій державі. Але навіть я... З моєю біографією, з моєю генетикою, починаю нашій державі не довіряти. А чого ж це? Може тому, що так зване СВО йде точно не за планом? Чи, мабуть, через те, що замість нових областей ви отримуєте нові угруповання військ у Білгороді і Курську? Або, либонь, тому, що Путін обіцяв, що строковики не будуть воювати, а вони воюють повним ходом? Так зразу всіх причин не згадаєш, так яка конкретно? Поки Курська область полихає синім полум'ям, влада так званої Росії робить усе, щоб захистити своїх громадян. Путін навіть відклав всі свої, дуже важливі справи, щоб відправитись у поїздку. Ні, не в Курськ. Ви що? Він просто поїхав у турне Росією, щоб показати по телевізору, як його всі люблять. Доброго дня, Володимир Володимировичу! Путін! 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 Бункерний навіть у Чечні побував, і ви уявіть собі, назвав самого себе піхотинцем. Куди, що строк життя у нього точно не такий самий, як у російських піхотинців. Ми всі піхотинці. У цьому сенсі ми всі в однаковому положенні. Не забула Мілі про жертв Беслана. Круто виходить, сам зробив трагедію, а потім раз на кілька років приїздиш, виразіть соболєзнування. І всі тебе люблять. Звичайно. Ця трагедія, безумовно, залишиться незагоєною раною в історичній пам'яті всієї Росії. Що стосується ось тих противників і ворогів наших, про яких я згадував, то вони продовжують цю роботу зі спробою розгойдати нашу країну. І так, як ми боролися з терористами, нам сьогодні доводиться боротися з тими, хто чинить злочини в Курській області, на Донбасі, в Новоросії. Так, ви правильно зрозуміли. Родичам тих, кого вбили спецназівці за наказом самого Путіна, він розповідає, які ж страшні вороги в Україні. А те, що розповідає він це все, буквально ігноруючи Курську область, і те, що його армія там потрапила в оточення, то вже деталі, які до справи не мають жодного стосунку. Рашист Михаил Поленков експертно подивився на фотографії якогось укрепрайону російської оборони і експертно дійшов до думки, що строковики, яких кинули на призволяще проти регулярної армії, не обороняли його. А відповідно міняти їх не можна, це ж предателі. Я просто теж учора бачив наш укрепрайон. Такий побудований, добротний, шикарний. Можна сказати, війна у стилі лакшері. Без взагалі виду, що він якось оборонявся. Скажу, можливо, неприємну річ для багатьох, тим більше батьків цих хлопців, які перебувають у полоні. Але їх не можна міняти. Не можна, бо вони здались без бою. Ми не розуміємо, як російський народ може терпіти подібні речі. У будь-якій нормальній країні генерали, які відправили на смерть строковиків, вже повісились. А такого балабола, як Поленков, вже б розірвали на шматки. Але, походу, росіянам подобається, що влада використовує їх суто як м'ясний ресурс. Тоді хто ми такі, щоб цьому заважати? Ростовська область останнім часом погано спить. Можливо, всьому виною совість через те, що вони не намагаються зупинити війну. Або, що реалістичніше, наслідки цієї самої війни.
Поле повністю горить. ППО підірвали. Ракета прилетіла. Ех, ніщо так не бадьорить зранку, як приліт української ракети по російській системі ППО. До речі, дякуємо за звіт. Тепер наші хлопці точно знають, що ми попали в ціль. Хоча, направду, страждає від дронової демократії не тільки якась там Ростовська область. Цієї ж ночі відбулася наймасштабніша атака дронів на Москву, про це казав мер міста Собянін. Міноборони звітує про збиття 45 дронів, але ж ми з вами знаємо, як вони все збивають. Тож чекаємо на відосики.